У нас із цього боку є кабінет лікаря. Тут це місце першого візиту для пацієнтів. Це вертикалізатор, це масажний кабінет з можливістю проведення різних масажних методик, а також реабілітації. А це є, по суті, степер, який може рухатися з пацієнтом. Лікар із Ужгорода Віктор Петров показує медичні кабінети у нововідкритому реабілітаційному центрі для осіб з інвалідністю та військових. Саме тут, а вже від сьогодні, разом із колективом своєї клініки безкоштовно працюватимуть з відвідувачами. Наші медичні працівники, понад 400 чоловік мого колективу, погодилися підтримати, і вони будуть працювати тут вахтовим методом, по дням, по чергуванням. Це величезна робота пророблена, тому що ви можете себе уявити, коли тебе запрошують на роботу, але оплати не гарантують. Тобто це не може існувати так дуже довго, але ми віримо в те, що ми виграємо гранти і транскордонне співробітництво, і все буде окей. Медичний кабінет у спортивно-реабілітаційному центрі імені Олега Кравця в Ужгороді запрацював на вулиці Франтішека Тихого. Збудували його на місці колишньої котельні. Тут була котельня стара, мусори тут, бомжі жили. Стільки я мусора в сміття, тут члени організації вбирали під мусор. Тут холодильники старі були, і тут все. І бачите, як Бог дає, і ми знайшли кошти. Шукали спонсорів не один рік. Спортивно-реабілітаційний центр в Ужгороді будують вже майже 10 років. Наразі тут працюватиме медична частина. Олександр Лизанець 10 років тому загорівся ідеєю створити такий комплекс в місті. Знайшов однодумців. Разом почали оббивати пороги чиновників. Стару занедбалу котельню від міста отримали в оренду на півсотні років. Не гаючи часу, хлопці почали працювати, створили проект, згодом почали готувати приміщення. Ніхто не вірив у амбіційні плани. У нас багато хто відмовляв, що це дуже великий, амбітний проект, що не потягнемо, що ми прості громадські активісти, що без якихось там інвесторів за плечима, але ми вирішили ризикнути і спробувати. Ходили, вирішили обрати такий механізм, як громадська ініціатива. Збирали підписи. На той момент, щоб винести це питання на сесію міської ради, треба було зібрати всього лише 50 підписів. 15-16 рік тоді це вирішилося на фонд регіонального розвитку. Ну, будівництво почалося в 16-му, скільки я пам'ятаю, влітку. Чоловікам вдалося отримати фінансування від фонду регіонального розвитку. Загалом на суму 11,5 мільйонів гривень. Та на цьому роботи не завершені. Комплекс на 2 поверхи. Чекають завершення і інші кабінети лікарів. А ще сучасний спортзал. У міській раді обіцяють надалі підтримувати проект. Будемо працювати, ми тільки будемо допомагати, тому що сьогодні дійсно наша відповідальність – це допомога нашим військовим, нашим ветеранам, люди, які цього потребують. Відповідно, ми будемо знімати партнерські стосунки, і навіть ми десь зараз долучимось також ще до реалізації для завершення цього об'єкту, тому що там є великий спортивний зал. Тут, напевне, можна буде в майбутньому проводити і різні такі заходи, ну, спортивного характеру. До робіт долучилися і благодійники з усього світу. Хтось допоміг з обладнанням, хтось з ремонтом. Едуард Зелінський, військовий, теж підтримував проект від початку робіт. Як учасник бойових дій, я досить добре знаю, що таке адаптація до нормальних умов з лінії фронту. І на сьогоднішній день все більше і більше моїх побратимів, ветеранів, хлопців, які сьогодні захищають нашу Україну, потребують соціальної, психологічної адаптації в такому центрі. Таких центрів повинно бути в Україні багато. Тобто це на сьогоднішній день це тільки капля моря. Тому такі центри повинні бути в кожному місті, в кожному селі, в кожному ОТГ. Наразі тут проходитимуть реабілітацію 30 людей. Це люди з інвалідністю, військові. Тим часом продовжать і облаштовувати спортзал та 2-й поверх. Чоловіки продовжують шукати спонсорів і вірити в те, що вже наступного року спортивно-реабілітаційний центр запрацює на повну потужність.